цієї трибуни я хочу сказати, що ніхто не вправі обмежити українців мирно зібратися і провести своє волевиявлення. І ще раз дякую тим, хто забезпечив безпеку українців під час ведення бойових дій. Окремо хотів би заявити про те, як окремі політичні лідери ризикують безпекою наших громадян, закликаючи їх під час ведення бойових дій висловлювати неповагу до української влади, яка робить це можливо, аби врятувати ситуацію в країні. Дуже жалюгідний завершення, такий закат кар'єри, платити людям за те, щоб свести їх, забуваючи про те, що на Майдани не звозять. На Майдани йдуть за покликом душі. І дуже приємно бачити, як український народ робить правильний вибір і правильні пріоритети розставляє.